Гурт «Друга ріка» із сольним концертом до Кривого Рогу планував приїхати вже давно. Спочатку дату було призначено на 22 лютого цього року, потім перенесено на 23 березня. А згодом виступ гурту взагалі скасували. Тому концерт, який днями таки відбувся, став для прихильників «Другої ріки» справжнім передноворічним подарунком. Чекали, коли ж Валерій Харчишин приїде в наше місто, і ми зможемо насолодитися його творчістю. І нарешті дочекалися. Ми не вперше в Кривому Розі, але вперше з великим сольним концертом. Бо мені видно, як я хвилююся. Хвилювалися і шанувальники творчості «Другої ріки». Тільки ти впусти, я все приніс, там щось з моря, океан. Загалом же публіка настрій мала піднесений. Все мене не плач. Розповідали, які пісні «Другої ріки» подобаються найбільше. Мені подобається «Так мало тут тебе». І зізнавалися у коханні до соліста гурту Валерія Харчишина. Він мені суто імпонує як особистість. От така закоханість з першого погляду. Про кохання співав і сам Харчишин. Концертом у Кривому Розі Валерій Харчишин залишився задоволеним, сказав, що це був чи не найдрайвовіший виступ гурту за останній час. Єдине, про що шкодує, це те, що Кривого Рогу не побачив, оскільки замість ознайомчої прогулянки містом Харчишин спав. Так солодко я не спав вже дуже давно. Ми приїхали і я відразу відрубився, так що дякуючи вашому місту я нарешті висплюся. Одразу після концерту в Кривому Розі «Друга ріка» вирушила до Харкова. За попередньою інформацією з сайту гурту, своє турне Україною колектив завершить у Херсоні 23 грудня.